Доброго вечора шанувальникам оновленого телеканалу «Поділля Центр». Сьогодні третій випуск програми «Сцена». Це перше в історії подільського телебачення ток-шоу. Я ведучий цієї програми Анатолій Пундик і мій колега Володимир Гординський. Експертів Володимир дещо пізніше представить. І головні учасники сьогоднішнього дійства – це хмельничани, які знаходяться в нашій студії. Тема сьогоднішньої розмови – що змінилося за нової влади? Теми визначає телекомпанія, але одразу я вношу такий нюанс в це питання. За якої влади? Якщо говорити про обласну раду, то, наскільки я пам'ятаю, там залишилися в більшості нібито, хоча формально представники, які обиралися ще при тій владі. Але, тим не менш, ми продовжуємо, ми із цим питанням розберемось. Слава Богу, що в нас є заступник голови обласної ради. Володя, представляй наших гостей. Доброго вечора. Отже, представляю наших експертів. Віктор Адамський, перший заступник голови Хмельницької обласної ради. Наталія Потапова, експерт ради підприємництва при Кабінеті міністрів України, член громадської ради при Державній фіскальній службі України. Алім Міщук, голова Ради Майдану Хмельниччини, перший заступник голови громадської ради при облдержадміністрації. І Василь Міракін, генеральний директор фірми «Унігал Фрукт», голова Хмельницької обласної організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка. Ну, оскільки пан Анатолій вже почав про обласну раду говорити, да, дійсно, що от в мене перше запитання до Віктора Романовича Адамського. От скажіть, будь ласка, чи могло в нас щось змінитися за цей трошки більше рік, да, коли змінилася влада в Україні? Так, тоді як, до прикладу, Хмельницька обласна рада, ну, вона ж склад її абсолютно не змінився. Чи взагалі обласна рада впливає на якісь зміни саме в області, так? Зрозуміло. Значить, шановні друзі, сьогодні насправді пройшов рік, коли відбулися вагомі знакові для України події. В цих подіях брало участь дуже багато різних громадських, політичних структур. На рівні особистостей, на рівні духовництва і так далі. Тому для того, щоб сьогодні дати оцінку, власне, що ми маємо по факту, звичайно, потрібно розкласти, ну, десь по полицям, що залежить після зміни влади від органів центральної законодавчої влади, яким є парламент, від органів центральної виконавчої влади, яким є уряд, від інституту президента, від регіональних органів місцевого самоврядування і врешті від громадськості. Тому що ви розумієте і ви свідомі того, що сьогодні, якби не ініціативи саме громадського сектора, то багато навіть з тих речей, які вже реалізовано, навряд чи були б реалізовані принаймні в цей термін. Так ось, якщо ми говоримо про речі, за які є відповідальна обласна рада, то я хочу сказати, що відразу після того, як відбулася зміна керівництва Ради і сформувалася нова політична команда у керівництва Ради, ми поставили для себе достатньо прості, але абсолютно чіткі завдання. І я не буду сьогодні, бо все ж таки, якщо будуть питання, я готовий дати відповіді, не буду надто зловживати цифрами. Я просто скажу про ті підходи, які ми намагалися започаткувати, і ті принципи, які ми поклали в основу своєї діяльності. Так ось, перше, з чого почалось. От ми зайшли, сіли і кажемо, що ми будемо робити. Перше питання, яке постало, це те, що відбувається в обласній раді, має бути публічним і прозорим для громадськості. Тобто всі ті рішення, які розглядаються на сесії, мають абсолютно чітко бути зрозумілими для наших громадян. Що було зроблено з цією ініціативою? По-перше, сесії обласної ради транслюються в прямому ефірі. Тобто кожен громадянин має можливість зайти на канал телебачення або зайти в інтернет і подивитися на позицію того чи іншого депутата, його відповідальну позицію. Другий момент. Ми на сьогоднішній день на сайті обласної ради вивішуємо не тільки результати поіменного голосування кожного питання, яке розглядається в сесійній залі. Ми вивішуємо усі пропозиції, які вносяться в сесійний зал, зокрема від громадськості. І знову ж таки оприлюднюємо, хто як підтримав чи не підтримав ту чи іншу пропозицію. Це дає можливість, принаймні в питанні прозорості і публічності, підняти ось цю площину на новий рівень. Ми хотіли для себе сказати на своєму рівні те, що ми мали можливість вплинути на процес.
потрібно було розібратися найжахливішими і найбрутальнішими випадками привласнення державного майна. Нам вдалося за цей рік через судові рішення, тому що ці рішення не скасовуються розпорядженням голови обласної ради. Потрібно було пройти цілу процедуру. Але за цей рік ми пройшли судові засідання. І ми скасували угоди купівлі-продажу табору «Перлина-Поділля». Ми скасували угоду купівлі-продажу санаторію «Збруч». Ми скасували договори оренди загальною площею на 2400 метрів квадратних, оскільки вони не відповідали ринковим цінам і таке інше. Тобто в цьому відношенні ми знову ж таки задекларували і стоїмо на цій позиції. Врешті, бюджетний процес. У рік війни нам вдалося 100% виплатити заробітну плату за усіма захищеними статтями працівникам бюджетних установ, усі соціальні видатки для тих людей, які не здатні конкурувати на ринку праці або потребують такої допомоги. І ми закрили, в принципі, усі питання, що стосуються наших зобов'язань бюджетних перед тими організаціями, які виконували різні роботи, зокрема і щодо питань соціально-економічного розвитку регіону. У мене от запитання до Ліма Міщука. От, Ліма, як ви вважаєте, все ж таки, у нас змінилася влада чи змінилося прізвище? Знаєте, я кожен ранок, коли от проснувся, поїв і починаю займатися саме громадською роботою, я 5 разів собі кажу, коли я думаю про владу, своя, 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 своя. І тільки після цього я починаю розуміти, що вона ніби своя. Ну це як анекдот про дружину, там і, знаєте, чужа, чужа. Тому сприйняття цієї влади, що вона абсолютно є своя, воно, на жаль, в мене не виходить. Що змінилося? Ну, напевно, що змінилося, я минулий раз говорив, прізвища наверху. Якщо взяти на рівень місцевий, мало що змінилося. Тому що от владу треба ж її розшарувати. Є місцева влада, там, сільські голови, потім міська влада, потім обласна влада і потім аж верховна. І далі 3 гілки влади. Судова, президентська чи виконавча і парламентська, законодавча. Тому якщо ми отак їх розберемося, судова, ну нічого не змінилося, система абсолютно себе відтворює, абсолютно замкнута, одні одного витягують і нікого там ще не наказали, я сумніваюся, що тих 3 суддів також будуть притягнуто до відповідальності, хіба що якісь показові моменти зроблять. Маски-шоу, типу, як наручники одягали на людей в цьому самому. Ви тобто, бачите, раніше навіть такі маски-шоу не було. А кому потрібні маски-шоу? Людям то не маски-шоу потрібні, розумієте? Треба реальні речі, реальні. І пройшло вже, слава Богу, майже 1,5 року, коли вже ця влада, своя ніби влада, ми за неї боролися, вроді би виходить, а виходить, що вона не зовсім та влада. 1,5 року, вже пора переставати на попередників показувати. Вже треба щось своє показати, розумієте? Люди помінялися, підходи залишились, в принципі, ті самі. Обласний рівень. А що помінялося? Обласна рада, вона ж та сама, яка була. І обиралася вона в 10-му, кажеться, в році, саме під партію регіонів, під виконання задач приходу партії регіонів, далі до влади і отримання. Ті самі люди. Подивіться, як вони на сесію ходять. Ви ж не можете набирати, до пана Адамського не можете назбирати, ви то ходите. А отих регіоналів, які були, і взагалі там апатія, не ходять на обласну раду. 50%. Там неможливо приймати рішення, тому що не вистачає кворуму. Люди ті самі. А адміністрація? Що, багато щось помінялося? Очільники і 3 зами. Все лишилося те саме, на жаль. Тому, якщо вони сьогодні в чомусь і рухаються, то тільки тому, що є ми. Якби нас не було, заберіть оцей фактор суспільства, і все стане так, як було. Якщо ми сьогодні говоримо за великі глобальні речі, вийти на вулицю, чи з нашої аудиторії, як соціальний зріз, да, ось частини українського суспільства, дійсно запитати кожного із нас, я ж теж абсолютно тверезо дивлюся на речі. Я так само скажу, що, на жаль, але покращення немає. Але знову ж таки, на чому я акцентував? І якщо потрібно, я можу сказати, що в цьому плані робить принаймні обласна рада. Є речі, які не входять до повноважень і компетенції обласної ради. Коли ми говоримо про серйозні базові речі реформування держави, децентралізація її, люстрація її, зміна системи влади і так далі, то це є питання, які мають вирішуватися на загальноукраїнському рівні. Я можу сказати, обласна рада, розуміючи, що це не питання наше, але будучи не безучасними, тому що розуміючи вагу вирішення цих питань для українського суспільства, скільки ми спрямували наших пропозицій, остання поїздка, яка відбулася, була на минулому тижні в Івано-Франківську, де ми зустрічалися з представниками міністерства, з Міністерства регіонального розвитку, і де доводили всі питання, що стосуються децентралізації і бюджетної, зокрема, свої пропозиції,
Але разом з тим ми розуміємо, що ми можемо так само писати, мотивовувати, але ми їх не приймаємо, ці рішення. І я згідний з вами. Анатолій Кравець, Рада Майдану. Ви знаєте, я думаю, що тут потрібно розібратися взагалі в соціальній суті нинішньої влади. Вона ж не помінялась, вона залишилась олігархічна. Правильно, вона як обслуговувала великий капітал, так і обслуговує. Сьогодні в Україні відбулась чергова революція. І якщо так подивитися, кожні 10 років в Україні відбуваються майдани, відбуваються революції. Кожна із цих революцій набагато жорсткіша, чим була попередня. Ви знаєте, якщо згадати вимоги першого майдану, коли в 2004 році ми кричали розділити владу від бізнесу, давайте згадаємо, це ж ми просили. І в 2014 році ми знову на ті самі граблі стали. Ми знову кричимо, що ми не можемо розділити владу від бізнесу. Кого ми обрали до влади? Ми сьогодні кричимо, що нами керує олігарх. І як ви думаєте, що помінялося? Так нічого не поміняється, тому що олігархи як керували, так і будуть керувати. А можна до вас запитання? Дивіться, ви зараз говорите загальні речі по Україні, я з вами погоджуюсь, да? Це, так. Мабуть, всі погоджуються. Але скажіть, от, мене цікавить, да, як журналіста, от вас влаштовує спілкування влади з народом, вам пояснюють, от навіть ті самі субсидії ви згадали, вас влаштовує це спілкування, як пояснюють? Тому що я завжди кажу, що проблема будь-якої влади – це відсутність спілкування нормального пояснення, нормальною людською мовою, да? Звичайно, влада не виходить. Чи змінилося, от, раніше там пояснювали, але погано, як на мене, зараз так само. Ну, це моя особиста думка. Ну, як можна пояснювати? Скажіть, будь ласка, якщо частину населення, величезну, 95% сьогодні в Україні бідних людей, да? Сьогодні кажуть, бідним в Україні бути не стидно, стидно бути дешевим. В деякій мірі, в тому, що влада не виходить до нас і не говорить з нами, винуваті ми самі. Тому що ми приходимо один раз 5 років і голосуємо за цих же самих. За кого ми голосуємо? Кожен із нас приходить до урни і кидає свій бюлетень, так? І вибирає того чи іншого чиновника. Але що змінюється після того? Значить, в цьому всьому, що влада нас імеє, вибачте за слово, винуваті ми самі. Я бачу, що йде до того, що ми повинні зібрати всі товариство гроші, зробити подільську катану. Ну, хто має уявлення про японську культуру, знає, що таке катана. Це той меч, яким камікадзе, і відіслати туди. Тут дуже проста відповідь. Влада – це закладена вона в Конституції України. І на сьогоднішній день поміняти Конституцію України ніхто не говорить, і вона не змінилася. Тобто суть влади в Конституції не в особистостях, які мають повноваження владні, а суть дійсно в Конституції. Тобто не можна поміняти владу, не змінивши Конституцію. Ну і третє хибне – це то, що в нас говорять про ліворуцію чи революцію. Одним словом, різні думки з цього приводу є. Значить, всі революції класичні проходять за трьома напрямками. Це зміна суспільного, економічного або суспільно-економічного устрою. Ні один з цих класичних напрямків в Україні не змінився. І тому говорити про революцію, там 2004 року чи 2014 року в нас немає на сьогоднішній день смислу. Чому? Тому що суть державної влади і влади органів місцевого самоврядування закладена в Конституції. До сих пір, поки не усвідомимо ми різницю між тими гілками влади, двома різницю між гілками, говорити про зміну влади там і так далі, це просто сотрясати на сьогоднішній день повітря, то, що ми з вами приблизно і робимо. Зараз ніхто не каже про зміну влади, це по-перше. По-друге, ми все ж таки говоримо про те, чи щось змінило. Про владу, значить, не може змінитися. Ви ж говорили про владу, я ж на початку чи передачі. Щось змінилося. Та не може зараз щось змінитися без змін на законодавчому рівні. Для того, щоб щось змінити, треба поміняти Конституцію і підхід до державного устрою. Чому? Тому що, якщо ви візьмете в Конституції, там, якщо я не помиляюся, в 5 статті, закладено, що державна влада, ну, я маю на увазі державна, так як вона класично написана, ділиться на три гілки влади. Значить, законодавчу, виконавчу і судову. То на сьогоднішній день виникає цілком логічне питання. А коли люди давали повноваження, коли якого числа, на здійснення судочинства і правосуддя? Тобто, коли люди прямою людською мовою обирали суддів. Було таке колись чи ні?
Давайте ми повернемося до теми дискусії. Тема дискусії була, що доброго, я так розумію, що поганого зробила влада, так? Чи або не зробила нічого, так? Якщо говорити про малий і середній бізнес, то давайте ми розділимо на два поля. Перше поле – це що роблять місцеві органи самоврядування для поліпшення життя малому і середньому бізнесу. І що робить влада на горі. Якщо казати про владу на горі, то так, я погоджуюся з тим колегою, котрий говорив до цього, що потрібно прийняти законодавчі речі на законодавчому рівні, тобто почистити законодавче поле і зробити так, аби цей закон, любий закон в країні, аби запрацював. Тому що сьогодні, якщо взяти митне поле, податкове поле, фінансовий сектор, в нас майже не працює законодавство в державі. Це перше. Друге. Давайте ми скажемо, що на сьогоднішній день в нас не працює вертикаль управління, як така. Хоч в низах, хоч на горі. Тобто, якщо ми візьмемо низи, скажіть мені, будь ласка. От я, в мене запитання до пана Адамського, щоб було всім зрозуміло, в якій площині ми сьогодні знаходимося і живемо. Чи має право впливу сьогодні голова обласної ради, скажімо, на голову районної ради? Голова районної ради, там, скажімо, на голову селищної ради? Да? Сьогодні кожен сам собі в своєму селі, в своєму маєточку, да? Бо вони так рахують, що це їхні маєточки. Цар на селі, цар на районі і, звичайно, цар в обласному центрі. Якщо казати про малий і середній бізнес, то давайте ми ще одне питання задамо собі. А скажіть, будь ласка, а хіба в нас сьогодні обліковано насправді разом з тіньовим сектором, які в нас виробничі потужності, що ми можемо виробляти, що ми можемо пропонувати, які в нас пріоритети розвитку регіону, як нам потрібно рухатися, які в нас точки зростання? Я можу дуже багато говорити, це питання кожної теми окремо. Але якщо от пан Адамський каже, що депутатський корпус працює, то я вам хочу сказати, в частині громадянського суспільства і в частині територіальних громад, даруйте мені, пане Адамський, ви знаєте, я дуже рідко такі речі кажу, але дістало, вибачте, ви не працюєте. На останній захід, котрий було організовано нами, за нашою пропозицією по земельних питаннях, це надзвичайно важливі питання наповнення бюджету через податки на землю. З'явилося ваших 3 депутати. Голова комісії, ми запрошували всіх голів комісії. Жоден голова комісії не з'явився. Ви сьогодні піднімаєте орендні ставки на депутатський корпус, не адміністрація. Піднімаєте орендні ставки на комунальне майно. Ви сьогодні не відслідковуєте інфляційні процеси в регіоні. Скажіть мені, будь ласка, а тоді на що ви маєте вплив? Коли формувався бюджет, ми просили долучити експертів. Нехай не нас, долучить людей, котрим ви довіряєте, котрих ви рахуєте з громадянського суспільства, котрим ви можете довірити, і формуйте бюджет. Отак бюджет в інших країнах формується. Більше того, я вам хочу сказати, ви знаєте, недавно моя одна знайома приїхала з-за кордону, і вона каже, ти знаєш, я була дуже здивована, тому що ми сиділи в префекта, і я була здивована в приймальні, що нікого немає. А я кажу, як це так, прийомний день і нікого немає. Вона каже, а тому, що поки вони дійдуть до префекта, то він вже наперед знає, які питання, і ці питання вже всі повирішувані, розумієте? Отак ви маєте працювати, отак влада має працювати. А з точки зору економіки, я вам хочу так сказати, держава і регіон, та, котра не має обліку і контролю, ніколи не стане розвиненою державою. Якщо ми сьогодні, якщо коли я приходжу, скажімо, і до пана Семчишина зверталася, співпрацював пан Семчишин, але, на жаль, дуже мало ініціатив, котрі він може подати, сприймаються на горі. В цьому проблема. Ми не маємо можливості вирішувати питання в своєму регіоні, власне, своїми силами. Тому що нам нав'язують, даруйте губернатора, ми його не обираємо, нам його присилають. Нам нав'язують якісь, скажімо, фінансові питання. Сьогодні ми дотаційні на 3 мільярди, а я запитаю тут от усіх сидячих, да? А чому ми дотаційні на 3 мільярди? Ми аграрний регіон. Ми сьогодні можемо стати регіоном легкої промисловості, тому що в нас в кожній хаті, даруйте, в кожній квартирі в нас сьогодні шиють. Чому ми не можемо задіяти цей сектор? Нам потрібно відновити вертикаль управління. А задля того, щоб відновити цю вертикаль управління, нам потрібні молоді, достойні кадри з новим баченням. Тому що, кажуть експерти, що якщо людина пропрацювала в системі 5 років, все, система її ламає. Система ламає, будь-яка система цю людину ламає під себе. Мало хто цікавиться, але з 1 липня вводяться касові апарати для 3-ї групи.
для третьої групи спрощеної системи оподаткування. 28 грудня нам було нав'язано цю третю групу з обігом до 20 мільйонів гривень. І тому, скажімо так, м'яко, Кабмін вивів третю групу з-під спрощеної системи як такої, вона наче рахується на спрощеній, вводиться на третю групу всім, крім ринків, то я от хочу ринкарям передати привіт. Тому що якщо ведуть всім, крім ринків, то ринки самі будуть проситися на касові апарати. Тому що поле, котре створиться навкруг ринків, ринки перейдуть в велику, величезну, просто величезну податкову яму. І тоді податківці, контролюючі органи будуть йти, не буде діяти мораторій. Начебто буде діяти, але вони будуть казати, що ми йдемо перевіряти цепочку, тобто від юридичної особи до кінцевого споживача. Тому не треба бути байдужим, от що я хочу сказати. Чому влада зробила погано? А от ми зробили революцію, а влада не хоче. Не буде влада працювати, якщо суспільство владу не буде спонукати до цієї влади. Суспільство якраз і територіальні громади якраз вибирають владу задля того, аби це був менеджмент, якому можна давати завдання, а менеджер має його виконувати. Але ми сьогодні не маємо. Хіба ми маємо сьогодні звіт міського голови хоч одного, скільки вже років? Даша колись пан Приступа, я пам'ятаю, один раз прозвітував, і все, на тому була поставлена крапочка. Хіба ми маємо сьогодні звіт голови обласної ради? Хіба ми маємо сьогодні звіт того губернатора, котрий, скажімо, уходить? Пане Наталі, якщо не помиляюсь, міський голова, голова обласної ради, я без прізвищ кажу і не сьогоднішніх, а минулі, вони кожного року звітують. Якщо дозволите, в частині роз'яснення. Але що воно дає, це вже інше. Перед громадою, вони мають звітувати перед громадою. Я собі уявляю, я себе уявляю, я сідаю отут зараз на стільчик і приходить там міський голова чи голова обласної ради і починає мені розповідати дві години, що він зробив. Мені це не цікаво. Ні, він не має розповідати, що він зробив. Він не має розповідати, що він зробив. А він має сказати, що мені було поставлено завдання такі-такі, наприклад, інфраструктура міста. Це ми говоримо навіть про політичну культуру, як виборців, так і тих, кого обрали. От з цього все, власне, починається. Так, даруйте, там але там з цього Віталій все, Міракін хоче щось додати. Шановні колеги, ми, звісно, можемо багато говорити про все, що відбулося і що сталося. Я хочу сказати інше. Хочете, щоб наша сьогоднішня розмова десь пройшла таку правильну дискусію, що робити далі. Тому ми зараз обговорюємо ситуацію, яка є. Дуже приємно, що піднялася тема малого і середнього бізнесу, тому що я особисто вважаю, та команда людей, яка біля до мене приєдналася, так, що саме малий та середній бізнес зможе Україну витягнути з цієї ситуації економічної кризи, яка в нас є. Тобто наша наступна умовна така, як говорити, революція, яка відбувалася щодо зміни влади, зараз повинна відбутися революція в економіці. Я вам декілька прикладів просто приведу, насправді таких легких і цікавих, які ви зрозумієте. Що в нас відбувається на сьогоднішній день? Що відбувається в європейських країнах? Тобто нам не треба далеко ходити, ми беремо, наприклад, сусідні держави і переймаємо деякі в них досвід. Коротко статистика, дивимося. Наприклад, європейські країни, вони орієнтовані на малий та середній бізнес, оскільки він в деяких країнах до 60% наповнює бюджет. Так? До чого я це веду? Тобто на сьогоднішній день, поки ми будемо бідні, нам буде набагато легше і простіше керувати. Ваша пропозиція. Що зараз, нам зробити, щоб ми були багатими? Секундочку, зараз скажу буде пропозиція. От в місті Хмельницькому. А зараз я до цього підвожу. Все буде добре. Що нам потрібно робити? Насправді на сьогоднішній день велися дискусії. Так? Тобто, коли змінився ринок, помінявся, наприклад, там, я займаюся там імпортом, експортом і взагалі досліджую ситуацію, яка з малим та середнім бізнесом відбувається. У нас насправді породилися нові можливості. До чого? До імпортозаміщення. Тобто це перше, що ми повинні зробити. І я вам приведу, наприклад, перший приклад. Пекінська капуста у нас на Україні росте. В нашій області вона росте, звичайно, росте. Но пекінську капусту у нас з поля купляють по 3 гривні, тому що ми не маємо де її зберігати. А на сьогоднішній день парадокс, якщо ви питаєте, що робити, от є реальний приклад, реальний інструмент. То на сьогодні її продають на гуртову ціну, я говорю, так? Це є в районі 28 гривень. І ми вже пекінську капусту такого ж самого урожаю продаємо не українську, а польську. І стоїть питання, а чому, що далі робити? Тобто нашим підприємцям, секундочку, я закінчу, нашим підприємцям потрібно просто вкладати кошти в те ж саме зберігання.
Тому що якщо зробити правильне зберігання, то пекінську капусту можна зберігати більше, ніж півроку. Так? Тобто, що робить сусідня Польща. А тепер парадокс. Коли в нас урожай дешевий, приїжджають поляки, забирають нашу пекінську капусту, привозять до себе на зберігання, а потім на наш ринок продають. І це є якраз формат бізнесу, не великого бізнесу. Це є середнього бізнесу і малого бізнесу. І декілька ідей я і далі можу розповідати. Ну просто, якщо робити, от є один із прикладів. І ми аналізуємо, які є на ринку, які відбуваються зараз процеси, що можна імпорту замінити. Тому що до експорту ми насправді не готові абсолютно повністю йти. Тому що це інша буде тематика щодо експорту. А щодо імпорту заміщень, ми багато культури можемо просто замінити і вирощувати в нас, і ми тоді не будемо вивозити валюту з України, а буде йти обіг на нашому внутрішньому ринку. І буде розвиватися наш підприємець, підуть кошти до державного бюджету, і все остальне ви далі знаєте, що буде відбуватися. Народилася прекрасна рекламна фраза «Зберігайте капусту в надійних банках». Я хотів би сусіду заперечити. Знаєте, от мені нагадало, був такий персонаж минулої влади. Наталка, зараз я закінчу. Який називався Азар. Він теж про капусту нам розказував. Каже, все погано, зато капуста дешева. І ви знов про капусту. Ваша політична сила сьогодні при владі вже півтора року. Ваша політична сила є базовою для блоку Петра Порошенка. Ваша політична сила просувала закони, зміни в податковій кодекс, які 28 грудня нав'язали тому самому малому бізнесу. І ви сьогодні про це розказуєте, про те, що ви будете розвивати малий бізнес. Та малий бізнес загнали сьогодні нижче плінтуса. Скажіть, будь ласка, для чого з нового року має сільські магазинчики поставити касові апарати по 25 тисяч гривень? Де ці підприємці візьмуть, з яких бабулюк вони будуть ще стягувати останню шкірку вже? Для того, що мало того, так ці касові апарати мають ще фіскально там по інтернету передавати ці дані кудись. Ви що, наплодите ще в податковій скільки тих людей? Хто це все буде читати? Хто буде аналізувати? Що ви робите? Спустіться на землю і не розказуйте про пекінську капусту. У нас є нормальна українська капуста. І ми її повинні вирощувати. Це українська капуста. Але я ще два слова. Про владу. Ви знаєте, наша сьогоднішня влада, вона просто її немає і вона нікчемна. От в тому плані, не в тому, що вона погана по суті. В неї немає тих повноважень. Я вам наведу приклад. Волочиськ, мій рідний район. Півтора року немає голови району. Що не посіяли? Посіяли. Що завод не працює, моторсі працює. Бізнес працює. Не мішайте бізнесу. Заберіть чорту і матері тих голів адміністрації всіх. І будуть люди працювати нормально. Лишіть тільки деякі функції, які і саме від держави мають спускатися. Займайтесь призивом. Робіть рубежі там, де сказав Порошенко на сході. Оце робота. А тут дайте нормально, і бізнес сам виживе, і нормально буде. Шановні колеги, просто малий середній бізнес, знову ж як питання, яке на сьогоднішній день в роботі обласної ради з тим, щоб внести ясність. Уже місяць на сайті обласної ради висить програма розвитку малого і середнього бізнесу. Будь ласка, якщо у вас є реальні і практичні пропозиції щодо вдосконалення цієї програми, ми раді вас почути. Що стосується сьогодні по програмі? Одна річ, на яку я закцентую увагу, для того, щоб була відома громадськості. Ми закладаємо в бюджеті кошти для того, щоб малому і середньому бізнесу відшкодовувати ставки банківського кредиту. Тобто справу розвиває малий і середній бізнес, але взявши кошти в банку, обласний бюджет готовий допомагати для того, щоб цей кредит був підйомним. Більше того, ви можете цифру назвати? Суму. Більше того, все, що буде стосуватися конкретних речей і по пропозиціям, і по відшкодуванню, буде робитися і за участі громадськості. Тому що сьогодні створюється при обласній державній адміністрації, обласній раді спеціальне управління, не управління, а виокремлюються співробітники, які будуть займатися цим питанням. І я ще раз кажу, не потрібно говорити і бути надто скептичним до тих речей, точно так само, як і бюджет. Ну, будь ласка, він місяць сьогодні висить на сайті. Хто заважає Хмельницькій громаді сказати, що бюджет, який сьогодні виноситься на сесію, є таким, що негідний для прийняття. Вітро, будь ласка, ми вам дали пропозиції. На рівні конкретних пропозицій. Ми вам дали конкретні. Ви їх відкинули і сказали, громада приймала участь в вирішенні бюджету. Де хоч одна пропозиція Ради Майдану врахована? Пане Ліма, може то пропозиції були погані? Чому ви вважаєте, що це були... Що це були добрі пропозиції? Я беру це питання. Я не знаю. Мені цікаво, які пропозиції ми відхилили, і ми повернемось до цієї теми на сьогодні. Я вам мушу заперечити.
тому що програму в програмі малого і середнього бізнесу я приймала безпосередню участь. І мої колеги теж, багато з колег приймали безпосередню участь. Але мушу вас розчарувати, тому що цю програму було написано управлінням економіки. І ніякі обласної адміністрації, ніякі депутати в тому участі не приймали. Це перше. Друге, для того, аби програма запрацювала, будь-яка програма, вона має мати під собою фінансове підґрунтя. На жаль, такого підґрунтя ви не можете озвучити, тому що такого підґрунтя в цій програмі немає. І третє питання. Те, що ви озвучили відшкодування якихось коштів на відсотки по кредитуванню, то ми вас запитали, назвіть цифру. 100 тисяч. Ця цифра, от, 100 тисяч гривень. Скажіть мені, будь ласка, сьогодні, вибачте мені, гарна швейна машина або вишивальна, так? Вона коштує більше 100 тисяч гривень. Більше 100 тисяч, це тільки лише одна. Якщо ми говоримо, тут товариш говорив про імпортозаміщення, він каже, що займається імпортом-експортом, да? Можливо. Але імпортозаміщення, шановний, має під собою великий об'єм роботи, в тому числі регіональної і влади, і громадськості, і бізнесу. Це надзвичайно великий, широкий, обширний проект. Ще раз вам хочу повторити. Нам потрібно почати з того, що ми маємо оприділитися з пріоритетністю розвитку регіону. Чим ми можемо займатися і де в нас точки зростання? Оце от має бути перший меседж і перше питання з того, що почнемо. Якщо працювати. Я не помиляю, в 2014 році у нас затверджена стратегія розвитку області. Я на 20 років. Але все ж таки, і я замовкаю. Шановний пане Алім, я іще раз хочу, щоб ви мене почули. Шановні друзі, сьогодні бюджет області і зміни до нього висять на сайті. Якщо ви кажете, і я з вами згідний, що 100 тисяч мало для малого і середнього бізнесу, то я вас хочу запитати, скажіть тоді, будь ласка, на соціальний захист тих сімей, які втратили учасників бойових дій, ми закладаємо 4,5 мільйони. Давайте закладемо 2, а 2,5 – давайте тоді пропозиції. Ми маємо те, що ми маємо, і ми робимо пріоритети. Іншого немає, але ми чесні в тому, що те, що ми маємо, ми публічно даємо можливість розглянути, обговорити і прийняти. Є інші конструктивні думки. Ми готові їх давайте почувати. Даю пропозицію прямо в студії. От даю пропозицію прямо в студії. Тому що працювали і все без толку. Зберіть, будь ласка, силовий блок, зберіть контролерів і наведіть зрештою порядок на наших вулицях, на наших ринках, на чорному валютному ринку, на ринку контрабанди. Будь ласка, пане Адамський, якщо ви є відповідальною людиною, то будь ласка, візьміться за це. Але тепер от поясніть мені, як Адамський може зібрати силовий блок? Ні, ви дивіться, тут питання, це не політика, це реальні речі, наповнення бюджету. Ви про що зараз говорите? Ну я за місто ж не відповідаю. Віктор Іванович, візьміть тих 100 тисяч, що ви віддали на підприємців, воно абсолютно нічого не вирішує. Віддайте на захист, соціальний захист атошникам, і ви зробите добру справу, бо 100 тисяч комусь так і допоможе. Підприємцям це нічого не дасть. А далі не лякайтесь. Напишіть свої вимоги до Верховної влади в Києві і скажіть, якщо ви цього не зробите, то ми всім складом обласної ради йдемо в відставку. Куди керувати областю не можна. Віктор Романович, Олій Володимирович, я вам дякую. Я вам дякую, там людина хоче вже сказати. Віталій, член Ради Майдану. Шановне товариство, для того, щоб люба робота, люба наша депутатська, дала якийсь результат, їй треба що? Правильно організувати, якщо в двох словах. Тобто створити певні умови, і тоді буде результат. Ну, якщо взяти от в загальному, Алім вже спинявся на роботі депутатів, а я аналізував, як від того, як приходили на сесії, які питання вирішили, то в мене таке відчуття, що коли були ті роки і та влада, то були питання, було до 100 чоловік ходили на ті сесії, щось рішали. Нинішня влада, одне-два питання, від сили 50-60 чоловік і все. Що, у нас так в області вже добре жити, що нема більше чого вирішувати, нема кому приходити. Один простий приклад для вас, не буду називати прізвища, але один депутат, знаєте, до чого дійшло? Розказав, що даш мені, певно, треба йому справочку від голови обласної ради, да? Тоді він явиться на сесію. Оце робота нашої влади. От вам простий приклад. Мені сьогодні простий запит. Я 4 години в обласній раді провів. Простий запит. Про що ми говоримо? Яка влада? Де вона? А куди ви його носили 4 години? Поясніть мені. Запит мені треба було. Подав запит. Подати запит 4 години? Так. І результат через 4 години. А, так ви через 4 години отримали результат? Так, так.
Так це ж добре. Та, ну, це дуже добре. При новій владі я не думаю, що це добре. Чиновник є найманим працівником в тому, що, напевно, немає безповоротності покарання, немає механізму відкликання, немає, нас немає імперативного мандату, на жаль. Коли Майдан вимагав системних змін та змін облич, коли обирали в нас головою обласної ради Гончара, ініціатива була від громадськості саме створити прецедент на теренах України і розпустити обласну раду. Адже більшість депутатів обласної ради були представниками бувшого режиму. Будуємо Хмельниччину разом, зараз вони переформатувалися в іншу фракцію, яку очолив Добжанський, який має намір отримати винагороди за незрозумілі досягнення шляхом там фальшування документів через певні соціальні служби. Ну, питання таке, що народ цього не пробачить. І те, що ми намагаємося, ми вимагаємо змін, не означає, що ми просто вимагаємо, ми будемо контролювати. Це перше. Якщо говорити про по тематиці сьогоднішнього нашого шановного зібрання, то я хочу наголосити, що обличчя влади не змінилися. У нас тут експертом є представник політичної сили «Удар». Попередній голова облдержадміністрації теж був представником партії «Удар». Ми знаємо, яким чином призначались на посаду голів адміністрацій керівні особи, чиновники. Ми знаємо, скільки порушень вчинили вже бувші опозиціонери, а теперішні провладні представники політикани, саме політикани. Коли громадськість зверталася до органів влади, зокрема до державної адміністрації, коли керівник апарату Леся Васильівна Стебло, коли Симчишин, партія «Свобода», виконуючий обов'язки, не спромагалися давати відповіді. Відповіді конкретні на запити про доступ до публічної інформації, з вимогами змінити обличчя влади, які підпадали безперечно про закон про очищення влади, коли писали відписки. Скажіть, будь ласка, ці люди прийшли на кістках, на крові Майдану. Вони забулися, звідки вони прийшли, вони зараз будуть займатися політиканством, вони почнуть займатися громадською діяльністю, щоб знову війти в владні крісла і критикувати вже своїх наступників. У нас є тепер новий голова облдержадміністрації. Є інформація про те, що депутати-мажоритарники сьогодні мають одне з вирішальних слів щодо узгодження на призначення голів райдержадміністрації. Ми проти цього. Ми проти того, аби, коли Майдан вимагав змін, ви запитуєтесь, чи змінилась влада. Ну, як змінилась влада, коли сьогодні заступник Ядух і Гураль пішов фактично на підвищення, коли він є заступником в облавтодорі, коли сьогодні схеми, корупційні схеми процвітають, коли в тих схемах задіяні і народні депутати, і державні службовці, і чиновники, коли правоохоронні органи не реагують, скажіть, що в нас немає проблем, в нас немає корупції, в нас є корупція, в нас є злочинні органи влади, тому що влада – це народ. Але будьте певні, що ми будемо вимагати змін, і ви прийшли, представники органів влади, ненадовго, тому що нічого вічного на цій землі немає. А до ударів дякую. Ця маленька репліка. Дякую. Маленька репліка. Мені давайте цікаво. Так, ви прийшли представляти політичну партію, чи ви говорите ні? На сьогоднішній день іншого інструменту, як змінити суспільство, ми не маємо як політика. І тому я бачу, що ми повинні йти в політику і змінювати. Чому? Громадськість? От інструмент. Громадськість, політика – це засіб взяти владу. Слухайте, це не я закінчу свою думку. Громадськість, я цілком з вами згідний, але нам треба бути, щоб ми були і в політиці, і в громадськості, і тоді, об'єднавшись спільними силами, робити зміни. І основний момент сьогодні… У нас різні з вами посили. У нас не різні посили. Ви хочете владу політики, а люди хочуть жити, ви розумієте? І ви кажете, ми маємо бути разом. Давайте про життя. Тут людина одна, друга, третя, хочуть всі щось запитати. Я закінчу давайте, свою думку. Так. 20 секунд, будь 20 ласка. Секунд. І сьогодні стоїть мета в чому, що нам стало економічно тяжче жити. І тому сьогодні в нас є і експерти щодо малого та середнього бізнесу. І не варто до цього ставитися скептично. Тому що насправді можна зараз приклади говорити. Не ще Янукович був.
Не обов'язково про там капусту, можна інші приклади говорити. Якщо ми візьмемо, хіба не парадоксально, що ми на Україну у передноворічні свята імпортуємо укроп чи петрушку? Це наша культура, яка в нас росте. Хіба ми її не можемо імпорту замістити? Ви ж при владі, закрийте контрабандні потоки. Сюди. Ми вже 6 років боремося, закрийте. Я не при владі. Причому тут, ви бачите, мене на якісь... Мається на увазі ваша партія. Але давайте зараз не буду включатися, яка партія. Партія багато при владі, насправді. Наша політична сила, чи речі виконувала, я скільки можу, стільки я з цими питаннями борюся. Скільки я, наскільки можу, я через наших депутатів стараюсь впливати. Но поки ми не прийдемо і не буде у нас таких однодумців, ми не зможемо змінити ситуацію. Дякую. Якщо тема йде про що змінилось після зміни влади, то тут логічно, щоб сиділи хтось з чинних депутатів Верховної Ради і з представників президентської вертикалі, тобто хтось від облдержадміністрації. На жаль, тут присутня тільки від обласної ради, а вона не змінювалась. Тобто ми не можемо повноцінно задати запитання тим представникам, власне, які можуть не казати, що в них немає повноважень, вони не цей. Не запрошували, не прийшли. Так. Прошу вибачте. А хто не прийшов, то озвучте. Вона же пана Самчишина запрошувала. Отже, є ще одна така річ, це судова влада. У нас дуже мало піднімається питання, але будь-який апеляційний суд в будь-якій області це таке кубло, яке врослось, скажімо, родинними якимись мафіозними зв'язками на цілі десятиліття. І поки не буде очищення судової влади, ви нічого не зробите. Так? Тому що той поганий чиновник, там корупціонер, він поновить себе на посаді, він виграє суд, тому що в нього там кум, брат, сват або інші схеми. Ну, без реформи і без кардинальної зміни судової системи ми нічого не змінимо. Єдине, я хочу сказати, там прозвучала репліка, щоб обирали суддів, ні в якому разі не просувайте більше такі ідеї. Тому що ви бачите, яких депутатів вибирають. Так? Якщо буде вибір суддів, тому весь кримінал, весь олігархат поставить своїх суддів. Доброго вечора, я студентка, і кожен тут зараз говорить про наболівше, так, ми знаємо там малий, середній бізнес, але чомусь ніхто не підняв такого питання, ви знаєте, що були внесені пропозиції на рахунок, щоб студентах забрали стипендію, так? Ми це відстояли, взагалом тут сидять ті люди, які були присутні на мітингах перед Верховною Радою, я особисто там була, ми їздили туди неодноразово, зустрічалися з представниками освіти, нам доповідали, чому вони хочуть зняти з нас стипендію. Да? Ви розумієте, на який на сьогоднішній день яка ситуація? Так? Ми це відстояли, стипендію нам залишили. Але на сьогоднішній день хочуть внести таку пропозицію, щоб стипендію забрали в студентах, які поступлять на перший курс. Так? Це такий ніби цікавий проєкт, який запущений, і як ми відреагуємо на цю ситуацію. Якщо ми зараз, тут багато студентства сидить, так? Допустимо, от той момент, коли в першого курсу це прийдуть діти-школярі, вони не адаптувалися ще до цієї ситуації, яка зараз є. Вони бояться багато чого. Я не думаю, що вони будуть так виступати за те, що може ввестися, так? Чого, наприклад, ми це ігноруємо, так? От тоді були такі протести, ми їздили, виступали, а на сьогоднішній день це все припинилося, і буквально тут нам залишилося дуже мало часу до закінчення навчального року і до наступного навчального року. І ця така ситуація може просто пройти, і ніхто на це не реагує. Олена Покотило, член Ради Майдану, Хмельничанка. Особисто своє бачення. За цей рік ми сподівалися, що будуть зміни, які були потрібні суспільству. На жаль, нічого не відбулося, і зараз ми спостерігаємо слідуючи, що в суспільство більш таки в депресивний стан входить, тому що, на жаль, погіршується життя більшості населення. Приватні підприємці, багато хто скасовується, закривається. Це в продовження того, що сказала пані Наталя. Можливо, з 1 червня взагалі ситуація буде ще гіршою, тому що касові апарати це взагалі буде для багатьох недоступно, і тому що не той бізнес. Помінялося багато. Вони там, ті, що були до того, крали і не боялися, а ті, що зараз, крадуть і бояться. І це помінялося для них. Ви розумієте, і казав Кузьма Скрябін. Я скажу так, як він сказав. Все то, що сидить в Верховній Раді, має бути стріляний і пиздений.
Але я добавлю від себе. За виключенням можна кількох десятків, бо там ще є адекватні, але вони зараз проходять оцю люстрацію і перевірку на вшивість громадою. Пройдуть чи не пройдуть, ще будемо бачити. Будь ласка, останні. Дякую за слово. Мене звати Анатолій, громадський активіст, і відношення маю до студентства. І що стосується до влади, нас, на жаль, наша влада зараз дуже гарно вміє прикриватися війною або АТО. У нас долар піднявся, ну ви ж поміть, у нас війна. У нас ціни полізли вверх, ну ви ж поміть, у нас війна. У нас солярка зашкалює, ну ви ж поміть, у нас війна. Ізраїль воює 20 років, країна процвітає. Це меседж до влади. Ізраїль воює дуже довгий час. Дуже довгий час. Все життя. Що там є такі кризи, як в нас, ну не можна все спихувати на війну і не можна ним прикриватися. На жаль, да, ситуація складна, все, країна вся бореться. І я там, колега впереді говорила, що нація згуртувалася і все, це не заслуга влади. Ж будемо закінчувати наш ефір. Я дякую всім. Я свято вірю в те і вам бажаю вірити в те, що все ж таки, якщо не завтра, то післязавтра ми відчуємо справді зміни, зміни на краще, все в нас буде добре, тільки позитивні емоції нас врятують і гуртуємось. Анатолій Пундик. От я зараз на тебе подивився, Володю, і задав старе таке визначення оптиміста-песиміста. Знаєш? Знаю. Знаєш? Я нагадаю тим, хто не знає, що таке песиміст. Песиміст каже, Боже, так погано, що гірше вже не буде. Оптиміст каже, буде! От на цій оптимістичній ноті ми завершуємо сьогоднішній випуск програми ток-шоу «Сцена». До наступної суботи.